А після, от коли позавчора, здається, Макрон провів зустріч зі своїми партнерами в Парижі і почав говорити, мовляв, обговорювалося, почав говорити, мовляв, піднімалося питання можливої відправки військ деяких європейських країн, членів НАТО. До України, то Китай взявся це коментувати і закликав сторони досягти консенсусу і створити умови для деескалації, припинення вогню, і навіть пообіцяв відігравати роль у політичному відіграванні, врегулюванні української кризи.